Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щороку 22 червня – особлива дата в історії України. 22 червня країна вшановує пам'ять про тих, хто відстояв свободу та переміг нацизм у Другій світовій війні. Цей день став символом героїзму та мужності, і таким є український вимір перемоги. День, який об'єднує людей у скорботі та вшануванні пам'яті мільйонів жертв Другої світової війни. Сьогодення історії нашої держави навчає нас особливо гостро усвідомлювати ціну свободи, миру та безпеки. Ніхто із нас не міг повірити у те, що біль втрат від війни може колись повернутися на нашу землю, що українці знову щодня втрачатимуть своїх рідних, близьких та знайомих, що від куль Росії гинетимуть кращі з кращих, та реальність, на жаль, інша. Ми боремося за свою волю і сьогодні, щохвилини йдемо до перемоги. Такої пекуче-червоної, бо надто велику ціну платимо за можливість жити під нашим синьо-жовтим прапором. Тож наш обов'язок – зберегти пам'ять про тих, хто відстояв зі зброєю в руках наші кордони, нашу свободу, наш власний демократичний вибір. Схиляємо голови перед кожним і кожною, хто загинув, захищаючи рідну землю. Вшановуючи пам'ять минулого, ми ніколи не забуваємо про сьогодення. Вічна пам'ять всім жертвам війни, вічна пам'ять загиблим. Честь і слава живим героям. Віднедавна, з 2020 року, у третю неділю червня, 19 числа, Україна вшановує два свята – День фермера, а також відзначаємо День батька. Це свято нове, нещодавно запроваджене і має офіційний статус. Звісно ж, воно важливе для всіх нас, бо поряд з мамою тримати за руку дитя повинен і тато. Так задумав Господь. Люди, що вміють і люблять працювати на землі, ті, котрі є годувальниками не тільки України, а ще й величезної частини світу, ті, що у часи воєнного лиходіття є справжньою і надійною опорою держави, вартують на нашу шану, повагу і сердечні побажання. З цієї нагоди щиро вітаємо усіх чоловіків, які носять горде звання «батько», і фермерів Золочівського району та сусідніх громад з професійним святом. Ваша праця – це справжнє покликання. Нехай ваша професія приносить задоволення від досягнутих результатів. Навіть в складних умовах війни ви своєю невтомною працею забезпечуєте нашу державу якісною продукцією, демонструючи силу духу та витримку. Зараз, коли величезна кількість татусів перебувають у лавах Збройних сил України і захищають нас усіх від лютого ворога, День тата набуває особливого значення. Батько – це фортеця, надійний щит, за яким ховаємося у найважчі часи нашого життя. І лише в його могутніх плечах і сильних руках можна знайти заспокоєння, адже за цією непохитністю і мужністю ховається велике, любляче і добре серце. Сьогодні вся Україна молиться за кожного батька, воїна, захисника. Кожна дитина з нетерпінням чекає свого батька з війни, щоб повернувся додому живим і неушкодженим з перемогою. Батько – це один із двох найближчих людей у нашому житті. Бути татом – це щастя для кожного чоловіка. У День батька хочемо привітати тих, хто дав нам життя, за чию руку ми трималися, коли робили перші кроки. Сьогодні наші доблесні воїни-батьки захищають цілісність держави зі зброєю в руках, адже знають, що Україна – країна їхніх дітей. Що можна сказати і побажати татові, котрий в окопі чи бліндажі мріє про зустріч зі своїми дітками, котрий засинаючи подумки бажає спокійної ночі і пухнастих снів усім своїм і чужим діткам, заради яких він отут, у багнюці, мороз і спеку, під обстрілами та прицілами веде бій за життя. Що можна сказати татові, якого діти провідують на місці вічного спочинку, чи моляться щоденно за визволення з полону? Дякуємо, тату! За життя і захист, за тепло рук і сердець, за посмішку, підтримку, турботливий погляд, за всі сказані і несказані слова любові та подаровану надію. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру, добробуту, благополуччя, щастя, любові, спокою в душі, успіхів у всіх ваших задумах, втілення найамбітніших мрій. Тож повертайтеся якомога швидше до своїх родин живими та з довгожданою перемогою. Будьте опорою, підтримкою та захистом для своєї сім'ї. Дорогі фермери територіальних громад, бажаємо вам сприятливих погодних умов, підтримки від держави і щедрих врожаїв. Відзначили красненського фермера. У сучасному світі, коли війна змушує нашу країну шукати шляхи забезпечення власної безпеки і стійкості,
аграрний сектор виявляється одним з важливих стовпів національної економіки. У рамках відзначення Дня фермера у Львові представники області від Міністерства аграрної політики та продовольства привітали та відзначили голову фермерського господарства Бортків Володимира Магеру. Його внесок у розвиток сільського господарства неоцінений, особливо в умовах важких випробувань, які стаються перед нашою країною. Як зазначає начальник відділу земельних відносин та екології Красненської селищної ради Любомир Троць, фермерство в Красненській громаді не лише забезпечує продовольчу безпеку, але є важливим стимулом для розвитку сільських територій, збереження екологічного балансу та підтримки сімейних господарств. У цих умовах, де кожна грань національного життя стає важливою, фермери виконують місію не тільки виробництва продуктів, але й збереження національного духу і стійкості. Володимир Магера як лідер господарства є прикладом досвідченого та відданого фермера, чий внесок у розвиток сільськогосподарського сектора неоцінений. Уже понад 15 років займається вирощуванням зернових культур, крім рису, бобових культур і насіння олійних культур. Звичайно, що найбільша проблема – це мобілізація, яка забирає чимало фахівців. Попри складну ситуацію, підприємство продовжує допомагати Збройним силам України. Володимиру Магері і всім фермерам, які продовжують працювати навіть у найважчі часи, висловлюємо щиру вдячність та бажаємо подальших успіхів у їхній важливій місії – забезпечення продовольчої безпеки та економічного зростання України. У Глинянській громаді відзначили День батька. 16 червня у селі Погорільці відбувся урочистий захід, присвячений вшануванню постаті батька-захисника своєї батьківщини – батька-воїна. Власне, День батька, так само як і День матері, відзначається у багатьох країнах сучасного світу. Починаючи з 2019 року, в Україні офіційно відзначають День батька у третю неділю червня. Це свято було запроваджено на честь усіх татусів. Однак в умовах війни в країні воно не було особливого значення, оскільки тисячі батьків вирушили на захист батьківщини від загарбників. Захід розпочався спільною молитвою за усіх батьків у духовному супроводі настоятелів храмів села Погорільці, отця Нестора Горохівського з парафії Святої Великомучениці Параскеви, П'ятниці Православної Церкви України та отця Ігоря Милянича з парафії святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви. До уваги всіх присутніх представлено концертну програму «Батько, моя опора та захист», що підготували учасники творчих колективів народних домів сіл Погорільці та Туркотин. Дякуємо всім учасникам духовно-мистецького дійства. Віру, надію, любов плекають у собі кожен українець, дякуючи за світанки нашим захисникам. Кожен із нас частиною свого часу, можливостей, вчинків, умінь, слів, молитов, щирості, сердець та відданості душі долучається до допомоги нашим непереможним воїнам. З ініціативи відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Козинської сільської ради таланти Козинської громади об'єдналися в благодійному концерті з нагоди Дня батька «Мій тато найкращий», який відбувся у неділю 16 червня у клубі села Станіслави. Пісня, мелодія, все, що від душі, істинно рідне серце українця, приймали до сліз усіх слухачів, об'єднуючи вірою, що ми особлива та сильна нація, йдемо вірною дорогою до перемоги під єдиним мирним небом. Упродовж концерту вдалося зібрати 6605 гривень, що вкотре доводить небайдужість громадян до потреб української армії у період війни та їхню готовність допомагати матеріально. Всі кошти будуть передані на потреби наших захисників. Дякуємо усім, хто долучився до проведення заходу та збору коштів. Продовжуємо об'єднуватись заради мирного і вільного майбутнього. Мешканку Красненської громади удостоєно почесного звання України «Мати героїня». Посвідчення та нагрудний знак відповідно до указу президента України вручено мешканці села Петричі, матері шести дітей Сулеймановій Галині Юріївні. Вручення 20 червня здійснив голова Золочівської районної військової адміністрації Василь Маркевич. За словами Красненського селищного голови Романа Фурди, мати героїня – це визначна та шанована відзнака, що вручається жінкам за їхню виняткову відданість, мужність та великий внесок у виховання і підтримку наступних поколінь. Це визнання має глибокий символічний зміст і важливе значення як у рідному куточку, так і національному рівні. 17 червня селище Залісці приймало гостей з метою популяризації туристичних маршрутів регіону. Департаменту культури та туризму обласної адміністрації була організована екскурсія для групи внутрішньопереміщених українців туристичними місцями селища.
Туристів щиро привітав селищний голова Андрій Нога. Гості мали можливість відвідати місцевий краєзнавчий музей, де працівниками музею була проведена цікава екскурсія «Історичне минуле» на локаціях Залозецький замок та костел Святого Антонія. Для єдності з природою, душевного відпочинку та проведення психологічних вправ члени групи внутрішньопереміщених осіб побували й на Перлині, Сонячному березі. Для людей, які бачили жах війни на власні очі, у чиїх вухах досі не стихає звук сирени, ця поїздка була своєрідним ковтком живої води. У середу 19 червня відбулася 42-га сесія Радехівської міської ради. У роботі сесії взяли участь 22 депутати та міський голова Степан Коханчук. До порядку денного сесії було включено 35 питань, серед яких 6 бюджетних, 4 юридично-правового характеру та 25 земельних. Депутати підтримали рішення по всіх питаннях. З 12 по 16 червня тривав другий обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», приурочений 160-тій річниці з дня народження засновника товариства «Січ» Кирила Трильовського. Лопатинську громаду представляє Рій Доброволець Миколаївського опорного закладу загальної середньої освіти. За результатами усіх етапів змагань учні вибороли друге місце серед 41 команди руїв. Усі учасники демонстрували неймовірну витривалість, жагу до перемоги, взаємопідтримку, злагоджену командну роботу. І все це, як завжди, відбувалось в дружній та доброзичливій атмосфері. Вітаємо Рій Доброволець за зайняте друге місце. Бажаємо не зупинятися на досягнутому, прагнути до більшого, завжди бути щасливими та успішними. Дякуємо учителям-наставникам та усім, хто підтримував, вболівав та тим чи іншим чином долучився до організації, щоб наші діти гідно представили Лопатинську громаду. Бажаємо нових звершень і перемог. Спільно наближаємо перемогу. З початком повномасштабної війни Красненська селищна рада під керівництвом селищного голови Романа Фурди активно долучається до допомоги нашим захисникам та захисницям. Працівники ради та структурних підрозділів постійно беруть участь в ініціативах, спрямованих на збір коштів для нагальних потреб військових, проводять закупівлі обладнання та здійснюється підтримка в зв'язку з бійцями. Крім того, тут організовують заходи підтримки, такі як благодійні заходи, концерти або спортивні змагання, де збираються кошти на потреби наших військових. Це не лише допомагає залучити увагу громади до важливих питань, а й підсилює взаємини та єднає як спільноту. Нагадаємо, що на завернення однієї з військових частин за кошти платників податків знову закупили дрони. Їх вже отримали наші військові. Вони прислали подяку за допомогу у зміцненні обороноздатності нашої країни. І таких подяк та слів вдячності тут отримують чимало. Але найбільша подяка для військових, які продовжують захищати нас від російського окупанта. Дякуємо усім, хто бере участь у допомозі військовим. Наша спільна робота свідчить про те, що спільними зусиллями ми можемо допомагати тим, хто стоїть на сторожі нашої безпеки. На цьому в мене все. Побачимось вже завтра. До нових зустрічей!